Прикордонники дронами, зокрема, деактивували техніку Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Про таке повідомила у своєму телеграм-каналі Державна прикордонна служба України. І на кадрах, які показали захисники, вже зафіксована бойова робота операторів дронів бригади «Помста». Прикордонники за допомогою FPV-дронів знищили 5 одиниць ворожої техніки. Також ліквідували 2 гаубиці Д-30, яким, крім цього, вдарили по спостережному комплексу окупантів та їхньому багі.